Сучасне відділення легеневої терапії, штрафи за отруєння дітей та падаючі стовпи. Про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Герої Небесної Сотні вшанували у Кропивницькому. День пам'яті тих, хто загинув на Майдані під час Революції Гідності, відзначають 20 лютого. Саме у цей день 6 років тому там вбили найбільше активістів. Загалом на Майдані від поранень загинули 107 людей. Стільки ж паперових янголів з іменами героїв сьогодні розвісили на ялини біля міської ради. Їх власноруч виготовили учні шкіл міста. До акції «Ангели пам'яті» долучилися міські посадовці, депутати, школярі та усі небайдужі. Дуже кропивничани. Висітимуть янголи на ялинках до 20 лютого. Я вважаю, що у всіх повинна бути патріотична здібність, і всі повинні знати героїв нашої країни. І тож мені це було дуже нескладно, і навпаки, з задоволенням робила цих янголів. Ми також закликаємо приєднатися усіх кропивничан і, можливо, у себе у закладах, у себе у дворі, на деревах повішати ось таких білих ангелочків. Вони стануть нам нагадуванням про усіх захисників, які борються за незалежність України. І вже по обіді заходи із вшанування продовжили на площі Героїв Майдану. Представники обласної влади, волонтери та небайдужі містяни поклали лампадки, квіти та паперових янголів біля пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку, а також до імпровізованого пам'ятного знаку зі світлинами Героїв Небесної Сотні. А от кадети у Кропивницькому до Дня вшанування героїв записали кліп. Так вони хочуть зберегти пам'ять про учасників Революції Гідності. У кліпі використали архівне відео тодішніх подій на Майдані. Слова написав керівник гуртка з карате Павло Чорний, а музику створив 15-річний кадет ліцею «Сокіл» Дмитро Бугар. Лише за день вчителі та вихованці зняли кліп, ще один день Дмитро витратив на монтаж відео. Ви перші з тих, хто поклали на плечі важкого і страшного Христа. І в душі загиблих, мов крила лелечі, забрала небес висота. Він мені дав вірш і сказав, хоч напиши пісню. Я сказав, давайте. Я її написав за 2 дні, це субота і неділя. Записав в домашніх умовах, на свій мікрофон, звів. І вийшла така класна. Пісня зроблена для того, щоб ми пам'ятали. Це саме головне. Ми шануємо пам'ять героїв Майдану, ми повинні їх пам'ятати. Терапевтичне відділення з ліжками інтенсивної терапії відкрили у Центральній міській лікарні обласного центру. У ньому 30 ліжок та найсучасніша медична техніка. Деякого обладнання в Україні було лише кілька одиниць, а відтепер воно з'явилося і в Кропивницькому. Більше Алла Зейперт розкаже. Світлі палати з санвузлами і водонагрівачами та найновіше обладнання. Таким є нове терапевтичне відділення з ліжками інтенсивної терапії в лікарні на Валах. Лікуватимуть тут легеневі патології, зокрема пневмонію, бронхіальну астму, хронічний обструктивний бронхіт та ускладнення від COVID-2019. Ця палата облаштована 2 ліжка, воно обладнано апаратом штучної вентиляції легенів, функціональним ліжком, яке керується електрично. І повністю всю систему моніторингу, щоб пацієнт спостерігався і лікар знав точно, який стан пацієнта. Все розраховано, починаючи від банального вимірювання артеріального тиску, сатурації для пацієнта, температури, електрокардіограми, частоти його дихань. Все воно висвічується на цьому моніторі. І воно запам'ятовується, тобто монітор має пам'ять, воно роздруковується і по Wi-Fi ця інформація може передаватися на пост медичної сестри. Працюватимуть у новому відділенні 2 системи для подачі кисню. Таких в Україні було лише 5. Високопотокова система кисневої терапії. Тобто вона дозує кисень під високим потоком. Ці канюлі, вони кріпляться отак на пацієнта. І він може спокійно рухатись, може спокійно вставати, ходити. Пульсоксиметр спостерігає за його станом, і вона автоматично подає потік кисню заданої концентрації, але в такої швидкості, що дихати стає набагато легше. І ті пацієнти, що раніше вимагали штучної вентиляції, вони задихалися, вони не могли самі дихати. З тої системи вони 90% пацієнтів виходять і вони не вимагають під'єднання до апарату штучного дихання.
Біля кожного ліжка – устаткування для подачі кисню, персональний тактильний світильник, а палати інтенсивної терапії обладнані системою відеоспостереження. Для медичного персоналу передбачений окремий санвузол і душ. Є можливість помитися і в пацієнтів. Такий класний капітальний ремонт тут, звичайно, вперше. Я думаю, що це вперше взагалі відновлена історична будівля в місті, в лікувальних установах. Ремонти тут проводились, але своїми силами. Одна палатка, дві палатки. Умови у нас зараз такі, що не уступають кращим клінікам Європи, Штатів, Ізраїль. У нас є важкий хворий. Так? Ми можемо відкрити, посадити його і тут провести гігієнічну обробку хворого. Такого, так, в лікарнях у нас це наразі немає. Приміщення побудували ще наприкінці 19-го сторіччя. Саме тут практикував відомий хірург Микола Пирогов. На згадку про це в палаті залишили та відреставрували ліпнину та оздоблену в тогочасному стилі грубу. На цьому місці була операційна, в якій оперував видатний хірург Микола Пирогов. Тут збережена автентична архітектурна модель, наша грубка знаменита. Можу вам 100% сказати, оскільки я тут працюю вже багато років, всі предмети старих груб тут збережені. На реставраційні роботи з міського бюджету виділили 23 мільйони гривень, ще на 14,5 закупили обладнання. Загалом вартість проєкту – близько 40 мільйонів гривень. Лікування, успішне лікування інфекційного характеру запалення легень якраз залежить від сучасних умов, від технологій, від можливості дати пацієнту системно кисень. Ми зараз працюємо з системою кріоциліндрів, а будемо працювати ще і закупимо десь в межах 6 мільйонів він коштує. Це компресор, який взагалі буде виробляти кисень з повітря, але він повинен бути також найвищого рівня якості, найвищого рівня очистки повітря і очистки вже виробленого кисня. З березня минулого року в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні пролікували понад 3,5 тисячі пацієнтів, з них 1,5 тисячі з діагнозом COVID. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 60 тисяч штрафу має заплатити директор школи номер 8, де отруїлися діти в Кропивницькому. Нагадаю, наприкінці січня більш як 70 дітей молодшої школи не вийшли на навчання через погане самопочуття. Усіх були однакові симптоми – нудота, температура і слабкість. У 4 дітей, які звернулися до лікарів, підтвердили гостру кишкову інфекцію. Збудник був у готових стравах та на посуді, зазначили фахівці Держпродспоживслужби області. У сирих яйцях була сальмонелла, у печені з яловичиною та відвареному буряку – кишкова паличка, а на поверхнях, де готували їжу, сирих овочах та посуді, виявили обидва збудники. До відповідальності притягнули заступника директора та медичну сестру із дієтичного харчування. Вони сплатять всього 850 гривень штрафу, а от директор закладу отримав штраф на 60 тисяч гривень. З 8 лютого учні перших 4 класів вийшли на навчання, також була відновлена навчальна робота і також відновлена робота харчоблоку. За цей час всі порушення були усунуті. Можна стверджувати, що фактором передачі збудника інфекції дітям стали готові страви та столовий посуд. А способом передачі інфекції є харчовий та контактно-побутовий. Запровадити систематичні уроки з інтернет-безпеки в школах – ініціював очільник Кіровоградщини. Доручення видав після смертельного отруєння школярки в Боярці. Тож, аби не допустити такого в нашій області, за навчання підлітків взялися фахівці. Перший урок провели в гімназії імені Тараса Шевченка. На ньому побувала і наша Юлія Бабак. Інтернет – це небезпека чи можливості? Урок-тренінг з кібербезпеки у 7 класі Кропивницької гімназії імені Тараса Шевченка проводять вчителька інформатики разом з психологинею. Перше завдання – кожен школяр проходить тест моделювання негативних ситуацій, які виникають в мережі, та як на них реагують діти. Написано, що є бажання помсти. От, наприклад, коли надіслали грубе повідомлення,
Ну, я вважаю, що це неправильно так себе вести. Учні відповідають, а на екрані проєктору будмайданчик помітно очищується від бруду. Ми побороли міське забруднення і в нас вже, бачите, з'явилося набагато більше кисню. Так, в ігровій формі вчергове школярам нагадують про основні правила поведінки в інтернеті. Кажуть, шкільна платформа абсолютно захищена від будь-яких вірусних повідомлень. Звичайно, готуємо дітей до того, з чим вони можуть зустрітися. Тоді, коли, наприклад, на пошту приходить лист, ви виграли автомобіль, перейдіть за посиланням або надішліть смс, вони вже знають, як на це реагувати. Під час уроку учні діляться своїм власним негативним досвідом. Місяць тому мені написала якась дівчинка, сказала, що вона мене знає, і ми з нею раніше спілкувалися. Вона мені розказала, я не знаю таку дитину. На що відповіли? Якщо я зараз не перекину на такий-то, такий-то номер гроші, мені заблокують всі акаунти і знайдуть мою родину і викрадуть коштовні речі з дому. Мене дуже це налякало, я не знала, що робити, і розповіла про це все батькам. Моїй мамі якось написали шахраї, якоби це пише моя сестра. Ну, і пишуть, скинь, мамо, гроші, я збила людину, дуже треба гроші. І знаєте, як мама відповіла? Добре, завтра у садочку про це побалакаємо. Якому садочку? Моїй сестрі 5 років. Тож, аби в подібних ситуаціях підлітки не губилися та запам'ятали основні правила поведінки в інтернеті, всі пазли збирають докупи. Нікому не давати поволі, дякуємо. Не довіряти незнайомцям в інтернеті. Дякую. Почистити історію пошуку після користування пристроєм. Це заходити на перевірені сайти та ігнорувати людей, які тебе ображають та негативні коментарі. Та головне, каже психологиня, окрім вчителів, за безпеку в інтернеті мають слідкувати батьки. Найперший тривожний дзвінок ваша дитина в інтернеті проводить більше 4 годин в день, кажуть фахівці. Це привід звернутися по допомогу до психолога. Та переглянути власні стосунки з гаджетами. Батьки піклуються про те, щоб в реальному житті у дітей було більше друзів, щоб вони спілкувалися, щоб обов'язково була альтернатива онлайн-простору. Якщо мама сама сидить 7 годин в інтернет-мережі, зрозуміло, що і дитина буде її наслідувати. Обов'язково також встановити, є програмне забезпечення, функція «батьківський контроль». Наразі в гімназії проводять індивідуальну роботу з учнями, аби виявити прихильників нового небезпечного челенджу, що призвів до смертельного отруєння школярки в Боярці. Кажуть, 2 роки тому вчасно змогли ліквідувати схоже угрупування синіх китів. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Мало не впав стовп на проїжджу частину у Кропивницькому. Його стримали лінії електропередач. Сталося це на вулиці Юрія Олефіренка поблизу Ковалівського парку. На місце приїхала аварійна бригада. Тролейбуси тимчасово курсували вулицями Київська та Вокзальна. Чому стовп нахилився, в комунальному підприємстві «Електротранс» наразі з'ясовують. Там припускають, що опору зачепила вантажівка. Не знаємо, якої причини, розбираємося, чи це був не габарит, який нам розтяжку порвав, чи це мороз 20 градусів і вище, і не витримали лінії і порвалося. Фінансову діяльність Дніпро-Кіровоград візьмуть під контроль, а державний заклад профтехосвіти стане обласним. За ці та інші питання голосували депутати 8-го скликання Кіровоградської обласної ради на засіданні 3-ї сесії. Що викликало жваві обговорення, розкаже Марія Тарасенко. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та взялися до розгляду питань порядку денного. За перші питання обранці голосували швидко, допоки не дійшли до 14-го освітнього. У ньому йдеться про прийняття в обласну власність державного професійного будівельного ліцею. З 1 вересня до 1 січня буде утримуватися співфінансування. В цьому училищі навчаються 60% учнів сільської місцевості і 40% міста. І тому за рахунок коштів галузі освіти області буде профінансовано заклад 2,5 область і 1,5 місто. Зрештою, після довгих дискусій його передачу погодили. Назву Центральноукраїнський професійний будівельний ліцей не змінили. Наступним розглянули питання створення тимчасової комісії, що контролюватиме фінансово-господарську діяльність ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Таку пропозицію внесли під час минулої сесії.
Заборгованість зростає і, безумовно, з цим потрібно щось робити. Відповідні рішення цієї комісії будуть зафіксовані у висновку, у проєкті рішення до обласної ради, щоб вона була затверджувала якісь свої відповідні рішення, і надсилатися до, так само до Національної комісії, до НКРЕКП, щоб вони вносили зміни до тих тарифів. Також депутати підтримали рішення про невідкладне інформування населення щодо початку вакцинації від COVID-19. Наразі Україна – єдина країна Європи, в якій не розпочали вакцинування від коронавірусу. Мешканці Кіровоградської області, відповідно до цього запиту, повинні отримати відповідь на питання, коли, яка вакцина, в якій кількості буде доставлена до Кіровоградської області, оскільки від цього залежить логістика, температурний режим, підготовка, зберігання. Наприкінці засідання до сесійної зали завітали ветерани війни АТО. Один з них – Олег Кокуленко, активіст Кіровоградського Євромайдану, звернувся до депутатів та керівників області з трибуни проти встановлення у Ковалівському парку споруди з найвищим прапором на Кіровоградщині. На цей комплекс із бюджету області на минулій сесії виділили 5 мільйонів гривень. Ветерани просять встановити його на фортечних валах. Запропонували місце Ковалівський парк. На тому місці, де зараз встановлений пам'ятний знак загиблим спецпризначенцям. І на ньому розміщено 49 фотографій загиблих наших спецпризначенців 3-го полку. У нас питання. Цим державним прапором хочуть прибрати пам'ятник спецпризначенцям? На звернення військових відреагував голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Я буду просити допомоги обласної ради, щоб, можливо, там на наступній сесії ми написали якесь колективне звернення, ми його підготуємо до міністра. І також разом пропрацюємо з міською радою. Визначитись із точним місцем встановлення керівник області доручив до 1 березня, аби встигнути встановити та презентувати найвищий прапор області до Дня Незалежності України. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Змерзлого лебедя врятували рибалки у Протопопівці Олександрійського району. Його знайшли ще до світанку на місцевому озері напівживим. Вчора там було 5 лебедів, розповіли чоловіки. Припускають, решта птахів після холодної ночі могли загинути. Він, діло в тому, що їлі шевелився. Ми думали, він взагалі замерз. А потім пошевелився, то ми його одразу піймали там в машину. Бо там льод тонкий, ми їлі пройшли до нього. Лебедя побачили на кризі, той не ворушився. Чоловіки самотужки винесли його на берег і тимчасово прихистили в автомобілі. Аби той зігрівся, включили пічку. Тим часом дали оголошення в інтернеті з проханням забрати птаха. За порятунок взялася знімальна група CBN. Приєдналися до цього і небайдужі олександрійці – Володимир Гордовий та Ростислав Найденко. Птаха забрали і передали ветеринарам. Вони лебедя оглянули, нагодували та прихистили у теплому курятнику. Зима ще не збирається нас покидати, тож якщо побачите птаха, що замерзає, зателефонуйте хоча б рятувальникам. Марія Тарасенко далі про погоду розкаже, а я вам бажаю гарних вихідних. Зміна погоди, а точніше температури, очікує нас найближчим часом. Розпочнеться поступове потепління. І хоча перепад буває непростий, потроху готуємося до весни. 20 лютого синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі без опадів, день сніжитиме. На дорогах слизько. Вітер південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів морозу, вночі 10-15 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому в день від 0 до мінус 2 градусів. Вночі опуститься до 12-14 градусів морозу. З понеділка розпочнуться плюси, тож є час пошукати в шафі гумове взуття, адже пересування по сніговій каші та льоду перетвориться у стрибки через калюжі. Вдалих вихідних і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».